Доброго дня, шановні друзі, фермери, партнери і всі, хто сьогодні з нами. Ми живемо в час, коли клімат змінюється швидше, ніж будь-коли. Те, що 10 років тому було стабільним, сьогодні стало непередбачуваним. Посухи, зливи, град, заморозки у травні– це вже не винятки, а нова реальність українського сільського господарства. Але водночас це не лише виклик, а й можливості. Бо той фермер, який вміє адаптуватися, який розуміє, як керувати мікрокліматом і процесами в своєму господарстві, той перемагає. І саме тому сьогодні все більше господарств звертаються до тепличного вирощування, бо теплиця це не просто дах над рослинами, це інструмент стабільності, керованості і прогнозованого результату. Але треба чесно сказати, тепличний бізнес це бізнес з великими капіталовкладеннями. Побудувати теплицю це не просто купити дуги і плівку, це серйозне інженерне рішення, де потрібно враховувати сотні деталей від напрямку вітру до вибору систем опалення, вентиляції, освітлення, від економіки проєкту до повернення інвестицій. Тому не дивно, що безкоштовних курсів з тепличного бізнесу практично немає. Усі, хто справді розбирається в цій темі, зазвичай продають свої знання, і це логічно, бо вони коштують дорого. Але наш курс виняток. Завдяки підтримці Європейського банку реконструкції та розвитку і експертів продовольчої та сільськогосподарської організації ООН ФАО нам вдалося створити повноцінну програму, де всі лекції, відео та матеріали надані безкоштовно для всіх фермерів України. Це унікальна можливість для кожного, хто хоче розібратися, як побудувати теплицю грамотно, технологічно і під свій регіон, як не допустити типових помилок і як зробити інвестицію, що швидко окупиться. Саме для цього ми і створили цей курс «Тепличне агрорішення». Це покрокова система знань від розуміння кліматичних ризиків і вибору ділянки до управління мікрокліматом, автоматизації, біозахисту і розрахунку рентабельності. Ми зібрали найкращих експертів України, а, які не просто викладають, а щодня впроваджують тепличне рішення у реальних господарствах. Наша мета проста, щоб кожен фермер, який лише починає або вже будує теплицю, міг зробити це правильно, з оптимальними витратами під свій клімат і свою мету. Бо теплиця це не розкіш, це інструмент виживання і розвитку українського аграрного сектору в умовах кліматичних змін. І ми хочемо, щоб ці знання стали доступними для всіх, а не лише для великих господарств. Тому цей курс це не просто навчання, це наш спільний крок до сучасного, розумного і стабільного фермерства. І, можливо, саме сьогодні в цьому почнемося, от сьогодні прямо почнеться історія нових теплиць, теплиць, у яких зростатиме не тільки врожай, а й нове покоління українських фермерів. Курс тепличний, зараз тоді більш подробно почнемо, що курс тепличне агрорішення– це системна навчальна програма, яка об'єднує знання з агрономії, інженерії, біології, енергетики, економіки та автоматизації. Мета курсу проста, але стратегічна. Навчити фермерів, викладачів і студентів створювати ефективне, енергоощадне і прибуткове тепличне господарство, здатні працювати в нових кліматичних умовах. Особливість курсу в тому, що кожен експерт говорить не із книжок, а з практики. Кожен з них це людина, яка реально будує, проєктує, вирощує, тестує, впроваджує сучасні технології в Україні. Ми не, куп- не, ми, ка- ми не копіюємо чужі рішення, ми адаптуємо їх до наших умов, до українських ґрунтів, вітрів, сонця і економіки. Курс складається з 10 навчальних блоків, що охоплюють увесь цикл тепличного виробництва, від вибору ділянки і конструкції до управління мікрокліматом, енергією, біозахистом і економікою господарства. Це не просто лекції, це жива система знань, що ґрунтується на досвіді українських експертів і міжнародних практик. У нас є вступ. Курс починається з аналізу глобальних кліматичних змін, які впливають на аграрне виробництво. Розглядаються ризики, посухи, зливи, коливання температур, деградація ґрунтів і шляхи адаптації сільського господарства до нових умов. Теплиця подається як стратегічний інструмент стабільності, що дозволяє фермерам керувати мікрокліматом, продовжувати сезон вирощування та забезпечувати стали врожаї незалежно від погоди. Блок перший це проєктування та вибір типу теплиць. Лекції цього розділу допомагають зрозуміти, з чого починається створення теплиці. Слухачі вивчають, як вибрати оптимальну ділянку з урахуванням рельєфу, вітрів, інсоляції, доступу до води та енергії, які теплиці
Типи теплиць існують: плівковий, полікарбонатний, скляний, сезонний, цілорічний, і для яких культур вони підходять, які матеріали каркасу і покриття забезпечують міцність, довговічність і енергоефективність, як обирати конструкцію з урахуванням кліматичних умов, культури, виробничих цілей. В блокі 2 технології вирощування в теплицях. Розділ присвячений сучасним методам вирощування овочів, зелені, ягід і квітів у контрольованому середовищі. Розглядаються класичні ґрунтові технології та малооб'ємні системи, включно з гідропонікою, аеропонікою та іншими безґрунтованими методами. Окремо висвітлюється органічне землеробство в теплицях, використання біодобрив, сидіратів, біопрепаратів і компостів для формування здорової екосистеми. Слухачі отримують знання про живлення, управління вологістю, температуру, освітлення та взаємозв'язок між цими параметрами для максимального росту рослин. В блокі третьому тепличні системи, вентиляція, полив, опалення, освітлення, автоматизація. В цьому блоці детально будуть розглядатися технічні системи, які створюють і підтримують оптимальний мікроклімат в теплиці. Слухачі дізнаються, як працюють системи вентиляції та внутрішньої аерації, принципи крапельного зроження, е, додаткового освітлення, опалення, фертигації, як використовуються датчики температури, вологісті, СО2 та освітленості. Лекції допоможуть розуміти, як автоматизовані системи роблять теплицю ефективною, економною та стабільною. В четвертому блоці у нас підготовка теплиць та живлення рослин. Цей розділ застережується на питаннях дезінфекції теплиць, підготовки ґрунту або субстрату, а також планування живлення культур. У ньому розглядаються методи знезараження конструкції ґрунту, поєднання органічних і мінеральних добрив, створення балансованих схем живлення, планування сівозміни та чергування культур для запобігання виснаженого субстрату. Мета блоку навчити слухачів підтримувати здоров'я середовища, яке забезпечує довготривалу радючість теплиць. В п'ятому блоці у нас захист рослин і біологічна рівновага. В цьому блоці розкривається тема профілактики хвороб і шкідників, інтегрованого захисту рослин, біологічних методів контролю та підтримання санітарного стану теплиць. Слухачі познайомляться з ролью корисних комах, ентомофагів, біопрепаратів, методами боротьби з нематодами та підтримання біологічної рівноваги без хімічних засобів. Цей блок формує екологічне мислення і навички впровадження біозахисту в реальному виробництві. Шестой блок у нас мікроклімат і клімат-контроль. Лекції цього розділу присвячені створенню і підтриманню оптимального мікроклімату. Там розглядаються регулювання температури, вологості, СО2, використання автоматизованих систем і контролерів, баланс між освітленням, вентиляцією та опаленням. Слухачі вчаться розуміти фізіологію рослини в контексті клімату, як навіть невеликі відхилення можуть вплинути на врожай і якість. В блокі 7 у нас економіка тепличного виробництва. Розділ пояснює, як планувати і прораховувати фінансову модель господарства. Він охоплює капітальні витрати на будівництво, поточні витрати на експлуатацію, аналіз ринку, попиту і сезонності, вибір масштабу виробництва, планування, рентабельності і окупності. Цей блок формує економічне мислення, допомагаючи слухачам перейти від агрономічного до підприємницького підходу. В 8 блокі у нас практичне впровадження та проєктування теплиць. Лекції присвячені практичним аспектам монтажу, налаштуванню, обладнання, проведено замір ЄС, pH, вологості, а також реалізація реальних тепличних проєктів. Розглядаються кейси різного масштабу, від міні-теплиць до промислових комплексів. В 9 блоці у нас інновації та технології майбутнього. Цей блок знайомить з найновішими досягненнями, розумними теплицями, IoT-системами, роботизацією, штучним інтелектом, а також впровадження екологічних технологій. А крім лекції, окремі лекції присвячені запиленню комахам, сталому виробництву, енергоощадним системам, LED-освітленню та циркулярним системам водопостачання. І 10-й, останній блок у нас майбутнє тепличного виробництва. Завершання лекції курсу описує тенденцію розвитку, інтеграцію теплиць у міські агропроекти, і вертикальні ферми, створення замкнених циклів води, енергії, виробництво культур з високою доданою вартістю. Підкреслюється важливість інновацій, локального виробництва та екологічності як основи майбутнього агросектору.
Курс створений для тих, хто хоче почати власне тепличне господарство, модернізувати наявну теплицю, навчати студентів або дорадників новим технологіям, або просто зрозуміти, як зменшити ризики і стабілізувати виробництво. Я хотів сказати, що сам курс у нас 12 годин, але це з тестуванням і ем, з тестуванням і там багато чого. Я вам зараз покажу. Тривалість самих відеолекцій 500 хвилин. У нас 46 лекцій по 10-15 хвилин. По 15 хвилин там декілька лекцій, в основному всі по 10 хвилин. І додаткові матеріали для самопідготовки. А після проходження курсу кожен учасник матиме цілісне уявлення про сучасне тепличне виробництво, зможе планувати та розраховувати власний проєкт, зрозуміє, як управляти мікрокліматом, енергією та живленням. І головне, навчиться мислити як інженер природи, а не просто як вирощувач. Ми хочемо сформувати нову культуру фермерства, де головним ресурсом стає не земля, а знання. Я хотів розказати про цю платформу. Я зараз, коли закінчу презентацію, я прямо вам покажу, як зайти на неї. Це платформа ЄБРР створив нове цифрове освітне середовище сучасних знань та практичних новацій. Це платформа Агріакадемія. Мета платформи покращити доступ українських агробізнес-спільноти до професійних навичок, успішних бізнес-кейсів та інноваційних рішень, які відповідають сучасним викликам ринку. І як я раніше сказав, експерти ФАО, продовольча та сільськогосподарська організація ООН, допомагали в цьому в створенні. Тому на цій платформі дуже багато, вже більше ніж, по-моєму, 30 курсів, таких повних знань. От, ми зараз зайдемо, я покажу вам, що там є. Я хотів розказати, що сьогодні з нами команда фахівців, які створювали цей курс і читають головні лекції. Це Олександр Кіановський. Він керівник та засновник інженірингової компанії зі створення тепличних комплексів Екотек Груп, власник YouTube каналу Екотеплиця, у якої, по-моєму, там 140 тисяч підписників. Займається будівництвом теплиць з 2011 року. Має патенти на розробку та монтаж теплиць. Його лекції це практична інженерія тепличного будівництва від вибору ділянки до матеріалів і типів конструкції. З ним фермер дізнається, як побудувати ефективну теплицю своїми руками. У кожного експерта біля 15 лекцій. Віктор Шулешко, засновник та CEO компанії Green Future Engineering, власник вертикальної ферми лабораторії по вивченню впливу світодіодного освітлення на ріст і розвиток рослин в контрольованому середовищі при різних формулах живлення. Його блок це розумні теплиці, як керувати мікрокліматом, зрошення і енергією, щоб кожен ресурс працював з користю. Микола Титерук, комерційний директор компанії по виробництву біопрепаратів «Біоцентр», дорадник з питань біологічного захисту рослин та виробництва органічної сільськогосподарської продукції, експерт з вирощування плодоовочевої продукції у відкритому та закритому ґрунті. У його лекціях практичні рішення, як замінити хімію на біологічні схеми, зберегти урожай і ґрунт здоровим, та і технології вирощування. У Миколи Петровича біля 20 років досвіду з вирощування в теплицях і відкритому ґрунту. З нами Олена Болтовська, фахівець запилення рослин, експерт з інтегрованого захисту та біозахисту рослин у відкритому та закритому ґрунті, дорадник з мультифункціонального сільського господарства, керівник проєктів компанії Rosana Biological Solutions. Вона розповідає в лекціях, як створити в теплиці живу екосистему, де комахи, рослини і технології працюють у балансі. Я Віталій Воронцов, мене багато всіх хто знає, я голова громадської спілки «Зелені агрорішення», дорадник, експерт-дорадник, консультант з органічного виробництва. Мій блог про кліматичні виклики і роль теплиць в сучасному фермерстві. Я розкажу, як теплиця стає інструментом стабільності в епоху змін. І з нами Галина Гуменюк, дорадник з питань організації, планування, матеріально-технічного забезпечення та впровадження органічних технологій, вирощування ягідної, плодової та овочевої продукції, консультант з органічного виробництва та ринку органічних продуктів. Галина брала участь в створенні і адмініструванні цього курсу. Разом ця команда формує повний цикл знань від фундаменту до біологічної рівноваги, від конструкції до сталого виробництва. І я хотів показати, хто можете считати цей QR-код, але я хотів
Оу, так. Е, я хотів поділитися, саме показати, ага, отак. Е, платформу Агроакадемія. Щоб ви розуміли, як це. От просто Агріакадемія. Ви заходите, і здесь одразу дуже багато курсів. І дякуємо велике за рахунок того, що ми тільки здали ці 46 лекцій, вони ще будуть адаптовані для курсу і викладені на цю платформу. Але експерти і спеціалісти цієї платформи вже сьогодні вночі виклали саме наш курс «Тепличне агрорішення», на який ви можете зайти. Записатися на цей курс, я просто вже зареєструвався на нього, прочитати про нього. І коли він почнеться, а він почнеться 1 грудня, то ви зможете пройти його і послухати всі лекції. Ще я хотів показати, ну, щоб ви просто розуміли, як ці лекції створені. Я зробив нарізку, ну, всі ж лекції у нас. Всі лекції у нас по 10 хвилин, але я зробив нарізку, щоб ви побачили, як це буде. Клімат змінюється, і ми не можемо це зупинити. Але ми можемо адаптуватися. Ми можемо будувати систему, де природа і технології працюють разом. Теплиця це не просто конструкція з плівки чи скла для захисту рослин. Це досить складна технологічна споруда, яка забезпечує контроль мікроклімату при вирощуванні сільськогосподарських культур за несприятливих природних умов. Тому сказати так, що яка краще теплиця сезонна чи зимова, це більш спеціалізоване питання. Тобто це те ж саме, що сказати, що краще чи вантажна машина, чи гоночна машина. У кожного є своє завдання, да, умовно кажучи. Ось. Які теплиці є більш рентабельними? Коли варто розглядати питання про круглорічне вирощування? І чи завжди нам для цього потрібні на сучасні дорогі теплиці? Ось так виконуються, наприклад, проекти, коли ми об'єднуємо і зимові теплиці, і сезонні теплиці. Продукція, яка вирощується на вертикальних фермах, є дуже чистою та екологічною. Але від цього вона має бути ще рентабельною і доступною до споживача. Сьогодні поговоримо на цікаву, а головне дуже важливу тему, як гроші. Точніше, про доходи та витрати у нашому виробництві. Сьогоднішня лекція у нас буде по системам зрошення, крапельний полив, система туманоутворення. Раніше світло – це була просто лампочка, а зараз це агротехнологія, яка дозволяє отримати найкращі результати, найкращі рослини, в ітогі отримати великий прибуток. Запорукою високого врожаю є запилення. Це процес переносу пилку з однієї квітки на іншу квітку, в результаті чого утворюється плод. Сьогодні поговоримо про таке важливе питання, як живлення рослин. Які є види добрив, які методи їх внесення, про те, що система живлення – це не просто таблиця з елементами живлення, які необхідно дати в певній послідовності. Багато помилок роблять фермери, коли вони хочуть в приміщення або в теплицю багато-багато засунути рослин. Сьогодні розглянемо тему, мабуть, найважливішого в тепличному бізнесі – це про те, що і коли необхідно вирощувати. Тому що просто вирощувати те, що ми вміємо, або краще всього у нас виходить, це не про бізнес. Тому сьогодні найкращий час вчитися, планувати і будувати теплиці майбутнього. Бо саме від нас залежить, чи зможе українське село не просто вижити, а стати сильними і сучасними у новій кліматичній реальності. Дякую, що я сподіваюся, звук був, да, і всі чули. Я просто це наш такий промо-ролик, який я хотів просто показати, як буде побудовані самі лекції. А зараз у нас зустріч саме з експертами, які розкажуть про свої, кожен там про 14 лекцій, які будували і створювали. Я хотів сказати, що сам проект почався в лютому цього року, і ми практично 9 місяців створювали це в теплицях, на виїздах, писали ці лекції, потім їх рендерили, складували, щоб вміститися в 10 хвилин і надати вам саме, ну, саму суть, свій досвід в дуже короткому в такому викладанні. Тому, я не знаю, там перший Олександр Кияновський, інженер, виробник теплиць, засновник компанії Екотек Груп. Пане Олександр.
Да, доброго дня. Чутно мене? Нормально все? Так, так, чутно. Да, доброго дня, шановні друзі. Мене звати Олександр. Як попередньо представив мене Віталій. Е, Маючи величезний досвід будівництва теплиць, тобто починаючи з 2012 року, займаюся теплицями, відповідно, за цей час накопилась величезна кількість досвіду, який ось зараз ми потроху перетворили безпосередньо в навчальний курс. І так, про що безпосередньо я розповідаю? Якщо ви дивилися в Ютубі, маю теж великий Ютуб канал «Екотеплиця», де приблизно трошки більше, ніж 140-148 тисяч Віталій. Ну, це нюанси. І саме вибачаюсь. І саме в них я розповідаю, тобто всі принципи, що і як повинно будуватися. Тому є досвід, і ми виклали саме цей матеріал, покроково структурували завдяки Віталію дуже, я думаю, інформативно і зрозуміло, що де знаходиться. І так, все завжди починається з початку, вибираємо ділянку, і від цього залежить не тільки те, як ми поставимо теплицю, тобто теплицю ми поставили, це одне, а якщо ми правильно поставимо теплицю, правильно її зорієнтуємо по південь, північ і всі інше по сторонам, зробимо систему дренажа, тобто це десь ще 50% успіху в тому, що ми будемо вирощувати. Тому правильно вибрати ділянку, правильно розташувати теплицю, щоб вона нормально працювала, це дуже великий крок до успіху. Далі є велика кількість самих різних теплиць по формі, по формі і по формі, по розмірам. І якщо ми підходимо до форми, то класика ми знаємо всі. Тобто це аркова теплиця, да, тобто і двосхила теплиця. Але між ними було розроблено, спроєктована дуже велика кількість форм, саме для того, щоб отримати максимально ефективну теплицю, забрати корисні влади аркової теплиці, двосхили, зібрати, наприклад, ось теплиці краплеєвідні, да, тобто які мають рівні стінки, які мають гострий кут даху, вони дозволяють з мінімальним навантаженням по снігу проходити. Тобто за 10-12 років ми пройшли саме різні варіанти теплиць, будували там, і завдяки цьому ось в цій лекції я постарався розповісти, які саме форми дозволяють отримати нам те, що ми хочемо, тобто для яких рослин, які форми підібрати, тому що є аркові теплиці, двосхили, є теплиці по мідлайдеру, тобто є симбіози між ними. Ось про все це ми розповідаємо, що який варіант більше для чого підходить. Ну, відповідно, також і матеріали, які використовуються для цих теплиць, тобто метал, дерево, пластик, алюміній, тобто все це, що для чого, які варіанти підібрати, який профіль, тобто є квадратний профіль, є круглий, тобто які варіанти краще для теплиць, які краще несуть здібності. Тобто це теж ми стараємось розповісти, і це робимо для того, щоб ви розуміли, наприклад, якщо ви будуєте теплицю самі, як правильно поставити теплицю, який крок повинен бути арки, які вони повинні бути по розміру, щоб нести нормальне навантаження, тому що є, взагалі є норми ДБН по будівництву теплиць, і там все це розписується, які снігові навантаження повинні бути, які вітрові, тобто і як побудувати теплицю, про все це ми розповідаємо. Тому що в наступній лекції торкаємось того, в яких регіонах які краще ставити теплиці. Тому що є, наприклад, Одеська область, південні регіони, і там ставити теплиці, які максимально утеплені і зроблені по технології, наприклад, вегетарії термос, там це не практично, тому що там можна ставити максимально відкриту теплицю, тому що там ми можемо отримати максимум світла. Ось. А, наприклад, в північних регіонах, Чернігівській та інші, то там трошки інші вимоги для теплиць, щоб вони нормально працювали, відповідно, інші фактори вирощування. Ось. І далі, коли ми вже трошки розуміємо, які теплиці, який матеріал, наприклад, для накриття, тому що класика, те, що ми знаємо по матеріалам, тобто це у нас плівка, полікарбонат, скло, да? Тобто 3 ось таких основних матеріали. Але для яких теплиць, який матеріал краще вибрати? Тому що є полікарбонат,
4, 6, 8, 10, 16, деякі навіть робили теплиці з 32-мм полікарбоната. І якщо цікаво, можу відповісти, що з цим сталося. Ось. Двошарові плівки використовуються. Наприклад, у нас були запити про трьохшарові плівки. Що таке два шари плівки? Це, відповідно, коли у нас один шар плівки і накриваються два шара, між ними ми накачуємо повітря, і, відповідно, у нас така подушка утворюється, що ми краще тримаємо тепло. Ось. У нас були запити, наприклад, від канадських компаній, що вони хотіли 3 шари, тому що у них набагато холодніше. Ось. Про це ми теж розповімо, які саме матеріали краще використовувати і для яких теплиць, і в який період вирощування. Тому що для деяких теплиць, і якщо ми вибираємо сезонні теплиці, нам достатньо одного шару плівки, і не треба там 2 шари і інші варіанти, тому що які завдання стоять. Ну і відповідно, коли ми, можна сказати, побудуємо теплицю, треба розуміти, яка інфраструктура там повинна бути. Тобто вентиляція – це одне з головних факторів, вентиляція і полив взагалі, для того, щоб теплиця функціонувала. Забудемо про вентиляцію, все, в теплиці буде плюс 50, плюс 60. А без поливу, ну, відповідно, що ми теж вручну вирощувати, поливати – це дуже складно. Ну і зараз, враховуючи дуже складне питання з людьми, да, з робочими, то максимальна автоматизація і як це все зробити, щоб рослина отримала максимум води, вентиляція, щоб нормально все провітрювалося і функціонувало, яка площа повинна відкриватися, що таке внутрішня аерація, тобто перемішування повітря, для чого воно. Ось, все це ми розповідаємо. І якщо вентиляція і полив – це обов'язково для всіх теплиць, і враховуючи там, чи в сезон вирощуємо, чи цілий рік вирощуємо, то система опалення – це одна із таких, з одного боку, дорогих та витратних систем, але вона дозволяє теплиці максимально ефективно працювати, тому що теплиця, можна сказати, відкривається тоді по своєму функціоналу, по своїй рентабельності, коли у нас немає відкритого ґрунту, да, тобто там нічого не вирощують вже, коли на вулиці холодно, і продукція з відкритого ґрунту і з теплиць сезонних вже починає переставати попадати на ринок. Тобто тоді є, як кажуть, високий сезон, коли ми можемо вирощувати продукцію по більшій собівартості, але вона коштує набагато дорожче, ніж в сезон відкритий. Ну і відповідно, якщо ми опалення опалюємо, то дуже важливе питання – це планування енергоощадливості, тобто як зробити так, щоб ми мінімум витрачали на опалення. Тому що в Радянському Союзі було достатньо 500-600, по нормам закладалося 500-600 Вт на метр квадратний для опалювання. Тобто там навіть можна було в зиму заходити на одної плівки. Зараз це просто катастрофа. Тобто ми нічого не виростемо по адекватній ціні, щоб це десь якось реалізувати. Ось. Тому теплиця повинна бути максимально енергоефективна. І як це зробити? Тому що, крім, наприклад, опалення, треба, наприклад, зробити і систему накриття теж максимально енергозберігаючим. Да. Тобто, як це зробити? Ось про це ми все розповідаємо. Ну і системи, які дозволяють значно зменшити тепловтрати, плюс і акумулювати тепло, яке може просто-напросто уходити в повітря. Це все ми робимо. Але саме головне, це, наприклад, в лекції 7, потроху рухаємось, це розрахунок, тобто витрат, скільки все коштує. Тобто, як побудувати теплицю, да, і скільки все це буде коштувати, наприклад, каркас, там, плівка або полікарбонат, тобто і пішли там опалення, освітлення, да, тобто все, скільки, які елементи коштують, і на якому етапі у нас, яка відбувається, і в ітогі, яка ціну ми отримуємо за теплицю, тому що крім теплиці, у нас є ще додаткові витрати. Наприклад, коли ми будуємо тепличний комплекс, то там ще треба і дороги провести, і комунікації, і інженерні системи, і заплатити за проєкти, за все інше. Навіть бував такий випадок, що коли почали будувати теплиці, да, побудували один ряд, приїхала поліція і запитала, а де у вас знаки, що тут дороги і все інше треба. Тобто, якщо є вже дорога якась, навіть ґрунтова на ділянці, то треба якісь знаки ставити. Тобто, це теж є питання. І все це ми пишемо, які що теж розкладаємо, що які витрати можуть бути.
А крім того, коли ми побудували це один етап витрат, а є ще наступний етап це поточні витрати. Тобто, що скільки може коштувати, скільки у нас буде уходити на опалення, на полив, тобто електроенергія. Тобто всі ці витрати плюс-мінус в процентних відношеннях можна зрозуміти, тому що ну, треба розуміти, як кажуть, рентабельність і економічність всього цього проєкту. Ну і наступно поговоримо про період вирощування, тобто сезонні теплиці, що вони, як вони працюють, тобто наскільки вони рентабельні, і які треба закладати вартість, щоб це все працювало і, як кажуть, відпрацьовувало до того етапу, щоб можна було перше відбити те, що ми потратили на все це будівництво, а друге, щоб ми вже почали заробляти від цього. Тобто. І дуже цікавий фактор масштаби, тобто розміри, все це, наскільки воно впливає на рентабельність. Тому що є фактори, ну, наприклад, є маленький бізнес, да, там 300 квадратних метрів, тобто це теплиця, яка може дозволяти вже заробляти, тобто вона комерційна, скажімо так, тому що кількість продукції, яка вона генерує, вона вже більше, ніж треба на одну сім'ю, ось тому можна реалізовувати. Але це ще не тепличний бізнес, це може бути як додатковий прибуток, ось. Коли ми вже будуємо 500 тисяч до 3000, це вже більше як сімейний бізнес, тому що, наприклад, одна сім'я може спокійно працювати з цими теплицями, да, і ось як воно там все будується, тому там вже прибуток, він більше як і заробітна платня рахується, тобто як все це відбувається. Ну і відповідно від 3000 і далі це вже промислові розміри, де ми можемо наймати персонал, і це буде вже, як кажуть, мати окупність. Тому ось такі фактори, ну і відповідно далі ми розповімо про монтаж. Да? Тобто я на ділянці хожу, розповідаю, що, де, як треба, чому це треба розуміти, тому що можна спочатку все побудувати, а потім згадати, що ой, ми забули прокласти всі комунікації. І треба все це розривати, треба все це, якщо ми бетонували, щось розбивати. Тому покроково, з чого почати, як все це зробити. Тому ось в цьому ми доволі подробно розповідаємо, тому що наше завдання створити, щоб теплиці наші були максимально енергоефективними і рентабельними, і це дозволить розвивати наші тепличні отраслі з одного боку, ну, відповідно, далі і сільськогосподарський напрямок, тому що ми аграрна країна з одного боку, але це не, як кажуть, не клеймо, тому що якщо ми подивимось, наприклад, на якусь розвинуту країну, наприклад, Нідерланди, котра теж, можна сказати, сільськогосподарча, але в них ну, тільки експорт аграрної продукції порядка 120 мільярдів доларів. Тобто це, якщо ми будемо рівнятися на передові технології і розвиватися в цьому напрямку, то аграрка може стати для нас другою або першою нафтою. І це дозволить заробляти всім, що саме головне. Тому ось такий курс, я думаю, автори всі постаралися так, щоб ви отримали максимум знання для того, щоб ну, рухатися і розвиватися в цьому напрямку. Тому що найчастіше страх чогось починати – це того, що ми не розуміємо, а що далі. Тому ми постаралися ось це так сформувати і дати максимальну відповідь на всі питання, які можуть виникнути. Тому у мене все по поводу моєї частини. Тому можемо рухатись далі, хто... Дякую, дякую. А я хотів додати, ну, до речі, сьогодні ж держава, всі знають, пропонує грантові програми. За державні кошти можна побудувати теплицю, модернізувати господарство, зробити перший крок до нової ефективності. Але тут якраз і виникає питання і граблі, на які, пане Олександре, ми всі наступаємо, тому що фермер, в принципі, не розуміє, яку теплицю будувати, що починати, як не витратити зайве і зробити все правильно з першого разу. Тому чомусь всі фермери думають, що раз грант дають, треба поставити, що поставиться, що є на ринку, що перший знайшов, не розуміючи, як ця теплиця такої форми, там в плівку, в полікарбонат, стекло підходить під клімат чи ні, ставлять що завгодно, і тільки потім, через рік, коли вже поставили, починають задумуватися, а як же тепер вирощувати, і буде це взагалі працювати. Я, до речі, завжди проводжу аналогію, що теплиця – це як самоліт, ну, літак, у якого прикольно, що можна побудувати, взяти, просто купити фюзеляж,
потім крилля якісь там додати, потім хвіст, потім якісь мотори воткнуть і чекати, коли він злітить. Нічого не полетить, тому що люба теплиця це оно должно бути все синхронно, це должен бути літак, а не просто набор запчастей якихось. І саме для цього створений наш курс «Тепличне агрорішення», тому що це не просто лекції, це покрокова система знань, яка допомагає фермеру пройти весь шлях від ідеї до реального врожаю. І да, я ні в кому разі, ні в якому не хочу сказати, що цей перелік експертів це єдині найкращі експерти. Однозначно, на теренах нашої країни є багато експертів, які розбираються в тепличному бізнесі, але саме ці експерти з великим практичним досвідом погодились і захотіли поділитися з усіма своїми знаннями. Тому далі у нас Микола Петрович Титирук, експерт з біологічного захисту рослин і живлення, компанія «Біоцентр». У його лекціях практичне рішення, як замінити хімію на біологічні системи, схеми, зберегти врожай, ґрунт здоровим, і як взагалі вирощувати, і навіщо вирощувати. Віталій Михайлович, є Так. прохання. Давайте зробимо як в житті. Я ж приходжу все рівно пізніше, після того, як теплиці є, освітлення, все є. Давайте, можна, якщо так можна, не заперечують там. Ну, давайте, ви хочете розказати про помилки? Давайте. Ні, ну дивіться, ну про теплицю як вибираєте, як їх ставлять, потім уже туди технологічно щось ставлять, освітлення, поливи, все. Давайте якби так зробимо, тому що про агрономічний супровід, тим більше про захист, починають вже думати після того, як вже все стоїть, тільки після того починають задумуватися, задавати питання, а що нам вирощувати? От тоді, якщо так можна, давайте так побудуємо, така пропозиція просто виникла. Так, щоб наступний пане Віктор сказав. Да. Я понял. Да, я додам, що Дякую. але Микола Петрович, саме у нього головна боль. Всі щось строять, щось ставлять, щось, якісь лампочки цепляють, якийсь полив слейки, потім зовут Миколу Петровича, говорять, давай, научи нас вирощувати. І він в ужасі, в предінфарктному состоянні ходить і бачить це все, і розуміє, що там просто неможливо вирощувати. І от прикиньте, як йому складно фермеру сказати, що тут просто от фермер строїв, а тепер здесь в принципі нічого рости не буде. Тому я розумію, да. Тоді далі, пане Вікторе, Віктор Шулешко, Green Future Engineering, якраз спеціаліст з освітлення, поливу, автоматизації, його блок «Розумні теплиці», як керувати мікрокліматом, зрошенням. Це саме те, що всі чомусь на це забивають, думаю, що от просто тільки дуга і плівка, і все вже повинно рости. І якраз, пане Віктор, хоча оту тему і мікроклімата, і вентиляції, все, якраз пане Олександр говорив в відкритому ґрунті, в закритому ґрунті, в теплицях больших, а пан Віктор якраз більш детальніше в вертикальних фермах, в гідропоніки, аеропоніки, все повністю в своїх лекціях, теж біля 14 лекцій. Тому, пане Вікторе. Дякую. Ну, я як власник інженірингової компанії, як електронщик і агроном, я в своїй частині лекції розказував про, ну, можна сказати, впевнено, що новітні системи, які є. Тобто, я розглядав, які є датчики, як вони працюють. І саме головне, що не раз Віталій наголошував, саме практичне використання. Бо при розробці будь-якої системи, а теплиця – це складна система, і багато факторів, які треба нам контролювати. Моя якраз задача була в тому, щоб розказати, яким чином це можна все контролювати, які датчики використовувати, які датчики працюють, які датчики не працюють. І тому в одній з частин ми розглядали саме датчики. Тобто температура, вологість, ґрунт, там система поливу, датчики pH, EC, які вони є, як вони працюють, як їх треба правильно калібрувати. Це дуже важлива така частина, бо багато, як виявилось, навіть не знають, як їх правильно калібрувати. Тому в цій частині я розказував про датчики. Далі саме головна частина була про системи вирощування. Про системи вирощування, саме гідропонні системи.
Тому я більше спеціалізуюсь на гідропонних системах, на закритому ґрунті, на дуже закритому ґрунті, от як ззаді мене вертикальна ферма зараз знаходжусь. Тобто ми розглядали, які є технології, чому саме там гідропоніка, вона є одною з провідних і масових технологій вирощування. Тобто ми подивилися різні системи, які є, поверхневого слою система, система глибокої культури, глибоководної культури. Ми подивилися, які є переваги тої чи іншої системи. Я розказав практичний досвід використання цих систем, адже я з ними працював, я їх всі проходив. І для себе при створенні вертикальних ферм я використовував вже ті технології, розказував про ті технології, які мають найвищу ефективність. Також я розказував про свою основну вид діяльності, який я просто обожнюю, це освітлення, як воно впливає, які є фактори, як правильно підібрати світильники, скільки світити, треба взагалі світити чи ні, бо є ще такий момент, що можна і не світити, тобто в залежності від задачі, яку треба отримати. Тобто все повністю про систему освітлення, які є світлодіоди, як вони впливають, чому треба більше заплатити за систему освітлення, які є терміни окупності систем, які є типи підвісів систем, як правильно їх вішати, як буде світлодіодний потік розподілятися на наші культури, які головні фактори, там рівномірність, там кількість фотонів, яка має туди, як їх порахувати, як вибрати систему. Тобто я дав той базис знань для фермера, який потрібен йому саме для вибору цієї системи і взагалі розуміння, потрібна вона чи ні. Потім я розказував про самі вертикальні ферми, що таке клімат-контроль, що таке електронний агроном, як це все працює. Тобто я розказував про систему, яка не потребує великої робочої сили саме в обслуговуванні системи. Тобто у мене ця вертикальна ферма, вона повністю автономна. У мене в телефоні є одна кнопочка, я нажимаю запустити систему, вона включає світло, вона поливає, вона дивиться за розчином, вона додає воду, вона поливає, вона зараз буде ще дивитися за рослинами, в якому вона стані, вона за мікрокліматом слідкує, вона осушувачами, вентиляціями, рекуператорами управляє. І саме головне, що в кінці, навіщо це все потрібно, в цій системі автоматизації, саме головне для агронома, ми створили електронного агронома, а для агронома, як Микола Петрович, що саме головне? Це головне дані, при яких же ж вирощували, щоб розуміти, наша рослина виросла повноцінною так, як треба, чи можна щось змінити в живленні, в кліматі, чи в цьому. Це дані, графіки, які ми можемо вигружати і дивитися, як же ж змінювалися наші параметри і при яких параметрах це все відбувалося. Це також я про все це розповідаю детально, з аналізом. В ще одній частині своїх лекцій я розповідав, звичайно, про рослини з доданою вартістю. Бо рослини з доданою вартістю – це є рослини, які тяжко вирощувати, які потребують саме контрольованого середовища. Я розказував, як в вертикальних фермах вирощувати ті рослини, які можна продавати дорого. Я більш детально розглянув, чому споживач вибирає такі рослини, як формується додана вартість на такі рослини, як їх правильно фасувати, як їх правильно возити, як споживач може давати відгуки по вашій продукції. Також в одній з частин ми розглянули саме головне і саме перше, що має робити будь-який фермер при створенні тепличного господарства. Це фінансова модель господарства. Тобто ми розглянули операційні витрати, ми розглянули діаграму операційних витрат, тобто всі операційні витрати, які у нас там є: опалення, світло, робоча сила, розхідні матеріали, добрива, все. І шукали саме, де ми можемо зробити більш ефективніше, тобто знизити наші операційні витрати. Тобто фінансова модель, вона має бути основою. І от якраз про це в одній з частин я розказую. Це реально дуже захоплююче, бо це ваші гроші. І от саме там можна побачити, скільки їх буде, і побачити, планувати на майбутнє розширення тільки на базі фінансових моделей при ідеальних, звичайно ж, умовах вирощування. Ще в одній частині ми розглядали більш детально, які ж використовуються субстрати для вирощування саме в гідропонних системах. Тобто ми розглянули торф,
мінеральну вату, кокосовий субстрат, подивилися, які є плюси, які є мінуси. Я це все пройшов. Дуже багато часу було витрачено на дослідження, як же ж вони впливають. Тобто, так зараз розкажу, щоб було зрозуміло, наскільки це було. Тобто, ми здавали на аналізи поживлячі розчини після використання того чи іншого субстрату. Ми дивилися, як субстрат впливає на pH, на засоленість. Це про кокос я зараз маю на увазі. Як він впливає, скільки ми на це витрачаємо фінансових ресурсів, скільки ми витрачаємо на це коштів, який дорожче, плюси, мінуси, там всі нюанси в субстратній. Ну і, звичайно, в ще одній частині я розказував, як же ж це все електроніку нашу ми можемо заживити таким чином, щоб вона була автономною. Тобто при виключенні зовнішніх підключень ми могли автономно працювати. Я трошки затронув тему сонячних панелей, теплових насосів і показав там трошки практичних застосувань, як це застосовується в реальних теплицях, як це використовують, і наголосив на тому, які можуть бути економічні вигоди при застосуванні таких систем, скільки вони окупаються, і яким чином їх впроваджувати, правильно впроваджувати, які системи, які застосовуються в теплицях, треба підключати саме до таких джерел. Мені здається, я згадав всі частини своєї лекції свої. Тому на цьому хочу завершити і сказати, що саме головне, що ми зробили з колегами, і завдяки ФАО Віталію Воронцову, його терпінню, це саме реально, ще раз повторюсь, практичний досвід. То, що тут реально всі практики. Ми всі співпрацюємо, ми всі разом робимо такі системи, що вони працюють, бо це є досвід. І найкраще, що може бути, це досвід людини, яка постійно в цьому, яка знає, як це правильно реалізувати. А від фермера саме головне дослухатись до цього, бо багато буває різних моментів, коли не чують, там буквально хвилину додам, тобто не чують. Оцей датчик коштує 1000 гривень, ні, я куплю за 500 гривень. І потім каже, в мене, щось не включається вентилятор, і в мене там жарко. Бо в тебе датчик на 10, 20, 30% показує неправильні значення. Тобто треба вам дослухатися до порад практиків. І ми завжди все підскажемо, а цей курс буде просто глобальним стартом до успішного бізнесу. Дуже дякую. Дякую велике. А у нас якраз питання. Во всіх наших лекціях 3 роки поспіль бере участь пані Маріте. Это досвідчений агроном з Латвії. І пані Маріте совершенно правильно питає, що типа вообще-то надо начинать з аналізу ринку і вибору культур для вирощування. Пані Маріте, да, але в нашому саме державі в 22-му році вдруг відкрилася от эта програма державної допомоги, де на теплиці модульні, так їх обозвали, 1,6 гектара, начали давати 7 мільйонів гривень. Это 32 теплиці, на 16 теплиць 3,5 мільйона і на 8 теплиць 2 мільйона гривень. І всі як дурні кинулися вставити ці теплиці, не то, що не розуміючи, що вирощувати, а раз держава дає гроші, треба брати, треба строїти, а тільки потім, коли вже ставить, я чому сказав, що Микола Петрович кожного разу вообще просто офігіває, извиняюсь за вираження, коли приїжджає, а люди вже щось наставили, тому що вони ж не розуміли, що держава дала гроші, треба поставити, а потім розберемось, що там ринок купить. Так от так у нас, тому ви пишете, як повинно бути, а ми зараз якраз і зробили цей курс, щоб це і було, щоб люди, коли ставили себе теплиці, покупали щось, вони вже розуміли, хоча б що за теплиця. Я завжди, коли лекції про теплиці читаю, я завжди починаю з того, що в принципі, якщо підійти к теплиці як к заводу і зробити його ідеальним, що там можна вирощувати все, то так і що можна строїти. Тоді ви вибираєте на ринку, домовляєтесь, що кому треба, і починаєте вирощувати під замовлення. Це так можливо. Але у нас
це теж не працює. У нас вначалі ставлять теплиці, потім там у кума, друга щось побачив, воткнув, щось воно не працює, щось не поливає. Потім к нам звертаються, давайте допоможіть нам виростити і довести до врожаю. А там, в принципі, неможливо, тому що ну нічого там не буде рости. Тому я зараз скажу, у нас є клієнт, ну, чисто, звісно, випадково вийшло. Чоловік дуже хоче теплиці, і вже купив ґрунт, так сказати, і вже став ставити. Микола Петрович приїхав, подивився, ужаснувся. Потім пані Олена Болтовська приїхала, ужаснулась в плані того, що там повний ґрунт, німатоти, там нічого рости не буде. Да, вихід є. По ходу сообразіть, наприклад, перейти на гідропоніку, де ми від ґрунту відриваємось, і тоді вже ставиться просто мікроклімат, нормальна система как бы живлення і все, і тоді ті ж самі нематоди как бы не страшні, але це ж как бы вовремя, хоча вовремя повинно бути, коли ще тільки фермер задумався щось ставити, він вже должен вивчити свою ґрунт, свою воду, чи буде там взагалі щось рости, тому Микола Петрович, може тоді зараз трохи про корисних комах і бджолів пані Олена, а ви на завершення запечатаєте всіх? Да, я згоден, от вона тим більше просилася там, що і трошки раніше прямо. Так. Пані Олена, ви там готові? Пані Олена Болтовська, фахівниця з біозахисту, природного запилення, компанія Rosanna Biological Solutions. Якраз пані Олена спец дуже потужний по нематодам, по запиленню, бджолям, іменно шмелям, як джмілі, да. Джмелі. Да, джмілі. Так, Да. пані Олена. Добрий день. А, Робота, яку очолив Віталій, зроблена потужна, і точно скажу, що такої іншої немає. Вона наповнена змістом і достатньо доступна для людей, які починають робити. Звісно, якщо б мій виступ, моя реклама моїх лекцій була після Миколи Петровича, воно б це було логічно, але маємо те, що маємо. І ви десь трохи в мене забрали мого тексту. Отже, я Олена Болтовська, керівник проєктів компанії Rosanna Biological Solution. Мій досвід роботи з сільськогосподарськими рослинами, вирощеними в закритому ґрунті, майже 30 років. І тому з власного досвіду я можу сказати, що майбутнє за закритим ґрунтом. Не тільки закритим ґрунтом, як зимовими теплицями, там, плівковими теплицями, але і іншими засобами, які будуть прикривати наші рослини. Чому? Бо, як не раз зараз вже повторювалось, кліматичні фактори сьогодення вони нас не радують. А при комерційному вирощуванні різних сільськогосподарських рослин ми що маємо? Ми хочемо отримати гарантований якісний врожай, ми хочемо отримати високий вал цього врожаю, ну і, як завжди, за низькою собівартістю. Тому всі ці показники, на мою думку, вони теплиці вирішують ці завдання. Але, на жаль, я в своїй роботі можу охарактеризувати початок вирощування рослин в закритому ґрунті як десь трохи, я нікого не хочу образити, але він інтуїтивний. Тобто, рослини ж ростуть, а чому вони в мене не будуть рости?
плоди зав'язуються, а чому вони в мене не будуть зав'язуватися? Тому в моїх 3 лекціях було акцентована увага, по-перше, щоб далеко не уходити, на паразитичних нематодах. Як виявилось, ось вже при підготуванні даного курсу я зустрічалася з деякими фермерами і задавала їм питання. Як ви уявляєте собі нематоду? Що таке нематода? Нам дуже мало людей відповіло правильно, що це таке. Тому в лекції про нематод я спробувала розкрити, що таке нематоди, як вони впливають на рослину, що їхня симптоматика, вона не завжди чітка, і цю симптоми захворювання рослин нематодами не завжди правильно ідентифікують, і від цього неправильно формують систему захисту, відповідно збільшується собівартість, затрати на вирощування рослин. Тому, звісно, 10 хвилин дуже мало для всіх моїх 3 тем, але я думаю, там достатньо інформації по нематодам, щоб ви в першу чергу задумалися. В першу чергу, перед тим, як монтувати теплиці і висаджувати рослини, ви обов'язково маєте зробити хоча б фітонематологічний аналіз, щоб розуміти, з чим вам прийдеться стикнутися в майбутньому, так як немає жодного не хімічного, не біологічного, жодного препарату, який ефективно контролював би чисельність розвитку нематоди. Для того, щоб обмежити негативний вплив нематод на рослину, є система заходів. І не чекайте від неба манни небесної, що ви зразу з нематодою можете поборотися. Тому в лекції про нематоди я спробувала розкрити, що таке нематода, її небезпеку і невеликий блок про контроль чисельності цього небезпечного шкідника. Також вважаю інтуїтивний підхід в тепличному господарстві, особливо в починаючих теплицях, це запилення. Для всіх в нас запилення і формування плоду – це медоносна бджола. Хоча ніхто на якийсь період навіть не хоче задумуватися, що медоносні бджоли або інші запилювачі, природні запилювачі, в теплицях не літають. Теплиця – це закрите середовище. Тому в одному блоці розкрито, на мою думку, розкрито позитивний вплив джмелів. Їх можна внести в теплицю. Вони там ефективно працюють, вони сумісні з багатьма інсектицидами, і в цьому випадку ви отримуєте якісний повноцінний плод і високий вал врожайності. І третій блок моя лекція стосувалася комах, кліщів, а також позитивних нематод, для того, щоб контролювати розвиток шкідливих організмів в теплицях. Знову ж, на одного шкідника наших рослин є більше 50 видів комах, кліщів, інших організмів, які контролюють їх чисельність. На жаль, достатньо агресивна політика виробників синтетичних засобів захисту, дуже правильно побудовані схеми
підходу цих фахівців, які працюють синтетичними засобами захисту. Також відношення людей, що думають, що ми з'їмо пігулку і все буде хорошо. Віддвинули ентомокарифагів, ну, комах і кліщів, які хижих, на трошки задній план. Але якщо зараз подивитися на провідних тепличні господарства, то як за кордоном кругом, а і в нас в більшості випадків усі тепличні господарства зимового типу, скляні теплиці, вони всі свої рослини захищають за допомогою комах і кліщів. І таким чином у них, на мою думку, у них наразі найбільш якісніша і чистіша продукція, ніж, як кажуть, у бабки з городу. Тому в цих лекціях я спробувала розкрити, а то й розказати, в чому позитивні сторони моїх об'єктів, і ними можна користуватися в тепличному господарстві, тим самим отримуючи високий врожай, і високий якісний врожай з невисокими затратами. Дякую ще раз, Віталій Михайлович, і всім причетним, всій команді. Я маю надію, що наша робота буде оцінена, і мені не буде соромно за свій матеріал, який я виклала. Всім вдалого дня. Дякую. Дякую. Нагадаю, що хто пізніше підключився, що ми збросили якраз посилання на і показували Агріакадемію, на якої будуть викладені з 1 грудня. Ну, смотрите, нагадаю, 46 лекцій, мінімум по 10 хвилин. Ще якраз зараз курс цей грузиться на цю платформу, безкоштовно для всіх буде. Тому от посилання у нас в чаті, реєструйтеся, як тільки курс буде доступний, він зразу вам відкроється і ви зможете його пройти і послухати всі наші 46 лекцій кожного експерта. І пані Маріте добавила, що да, є гібриди томата устойчиві к нематоді, є гібриди подвої томата. Пані Маріте, є вихід завжди. Якщо чоловік не вмер, то вихід завжди є. Тому В лекції я кажу про стійки, я говорю про систему. Я кажу, що просто немає одного методу, який контролює. А там є і сівозміна, і ловчі культури, і стійкі гібриди. Да. Так, Микола Петрович, як ви? Так, дякую. То саме я люблю в кінці, коли вже питань дуже багато, значить, одразу по поводу гібридів, стійких до нематоди. Ну, дивіться, скажу зразу, що воно призводить. Воно призводить до появи популяції нематод, які будуть значно агресивніші і не подолають стійкість даного гібрида. Чому? Тому що які б не були видатні селекціонери, скільки вони гібридів там не представили нам, природа нам представить в мільйон разів більше комбінацій. І ми виведемо нову популяцію, яка буде пробивати нам ту ж саму стійкість даного гібрида. І тому те, що сказав Віктор, я вважаю, це абсолютно вірно. Але тут пан Віктор згоден з ним, тому що він сказав, що багато слухаючих, багато тих, хто не чує. Тому що, якщо вже говорити про феноменальні результати, то я, Олені Вікторівні, забезпечив доставку автоматів з галовими нематодами, які там посилку не влазили. Чому? Тому що людина використала ловчі культури. Вона все уважно послухала, що можна вивести горох чи ту ж саму квасолю. І вегетувало воно в неї 2,5 місяці. Він просто не замітив, що через 3 тижні треба його переробити, тому що за 3 тижні ці рухомі самки проникнуть в корінь, перестануть рухатися. А коли ми припинимо вегетацію, вони там просто-напросто загинуть. Тому дійсно, от ви знаєте, іноді дивує такий момент підходу. Я практично в своїх лекціях, основна задача була говорити про біологічний захист і живлення рослин. Але практично в кожній казав, перед тим, як ви думаєте щось робити, подумайте. Ну добре, ви виростете ці рослини, ви подумайте, куди ви їх будете продавати. Тому що це не жарти.
У нас є господарства, коли приходиш, що теплиці стоять, опалення є, освітлення є. Питаєш, що будемо вирощувати? Кажуть, перець. А чому перець таке? Ну, тому що на нього ціна 240 гривень за кілограм. А ви розумієте, що перець ви отримаєте через півроку? Вони, як? Це ж теплиці. Ну, а от так воно, півроку. Питання, а я згоден з фразою, що сучасні тепличні комбінати, от як вже проговорювалося, Віталій Михайлович сказав, це як завод. Тут можна дійсно спланувати, може в будь-який момент року. Може вирости те, що хочемо. Хочемо жовтий томат, буде жовтий томат. Хочемо червоний перець, буде червоний перець. Хто в Україні це має вирощувати? Тільки Умань. Ну, трошки Каліновка там, горем пополам, світокультура. А чому вони так не вирощують? Вирощують дуже мало. Дуже просто, тому що на ринку України вони не одні. Ринок глобальний. Ніколи тепличні комбінати не вирощували в листопаді, грудні, січні, не вирощували ні томати, ні огірки. Зараз дещо змінилося, раніше було так. Закінчили вегетацію 7 листопада, збирали останні томати, огірок взагалі мало хто вирощував в другому обороті. І що робили? Через 2 тижні висівали. Висадка огірка була останні дати грудня, томата на початку вже січня, щоб в кінці лютого отримати огірок. А що продавалося в цей період? Іспанський, турецький, просто імпортні овочі з усіма навіть пошлинами, які вводилися, був значно дешевший, ніж той, що отримують в цей період. Тому я завжди казав, ви ставите теплицю, ви виростете продукти. Так як я казав про наш курс, коли ми тоді грант виграли, то саме страшніше буде, якщо ми його виграємо. Чому? Тому що за всією цією підготовкою, яка була, нам доведеться їхати на ці теплиці і знімати ці відео, і брати ці... Те саме і тут момент. Так і тут, коли людина щось вирощує, я сьогодні повернувся, 4 теплиці, 2 теплиці є опалення, є досвідка, є можливість регулювати клімат. 2 теплиці нічого немає. Збирають огірок раз в 3 дні, можна через день збирати, переростає він. Збирають немало. Нормальні збори йдуть там, ну не 100 кг з теплиці, збирають десь по 60. Нормальний результат, при цьому не топлять ніде, в жодних теплиць. Чому? Тому що воно є економіка. Ціна на огірок не виросла, так як розраховували, і тому грошей від вирощених продукцій вистачає заплатити людям. Все, на пілети, на електроенергію грошей не вистачає. Чому? Неправильна фінансова модель, правильно пан Віктор сказав. Він все порахував, в який період краще продукцію, яка в нього є, і продукція в нього короткого вегетаційного періоду. А якщо ми граємо в довгі вегетаційні періоди, це томати, які ми з моменту посіву до першого збору в нас пройде днів 100, персі 120. Тому є успішний на ґрунті, без опалення, Доплівку, Одещина. Вирощують редиску, тільки викрали, посадили огірок, після огірка посадили томат, або той же самий перець, і можна забирати 3-4. На виходство і орієнтуються на свій ринок, який є. Ну, хто може сказати, яке в нас пришествие тепличних комбінатів, господарств, теплиць в Україну? Навіть за моєї невеликої такої пам'яті, тому що я цим займаюся 23 роки, це вже 3-те пришествие. Чому? Тому що в Україні були центри теплиць. Так сказати, що за радянських часів. Їх називали підпільні мільйонери. Вони могли на машину сім'я заробити за 1 сезон. Це був Орлик, це була Благовіщенка, Заліщики були. Це були просто теплиці, які називали крематорії, збиті з досок. Орлик там вони з арматури, вкрадені з медкомбіната Дніпродзержинського робили. Не в тому справа. Відношення було таке, що в будь-який момент прийде голова сільради з бульдозером, все завалить і скаже, що це не трудові доходи. Потім було наступне, це вже були де? Плівкові теплиці, крапельне зрошення, фертигаційні узли з'явилися, розсадне відділення. Це з'явилася та ж Кам'янка-Дніпровська, Каховка в якійсь мірі. А зараз дійсно, там от Маріте, в неї виникає питання, як у нас так, не знаючи ринку, починають займатися. От ця програма державна щодо допомоги тим, хто ставить теплиці. От давайте і будемо зараз і ставити. Спочатку теплиці ставлять, потім подумаємо, що будемо вирощувати. І орієнтуються на що? Зайшли в форум, подивилися.
з життя, минулий сезон. Дзвонять, огірок, заїхали, були в них, заїжджали, попробували прекрасний огірок. Смакові якості чудові, вирощений на ґрунті. Вид прекрасний, ввечері дзвонять, яка ціна? Кажу, зараз скажу. Дзвоню знайомим, кажу так, такий як у тебе 35-37 гривень за кілограм. А якщо такий, як з Волині, то буде 28. Він каже, це бандитизм, грабеж. Говорю, чому? Я був в форі 75 гривень. А на оптовому ринку 35-37. Чому? Тому що, щоб поставляти в такі мережі, треба мати відповідний об'єм. І дійсно можна заключити договор, знати, що заплатять вам гроші зразу, а не через 3 місяці, коли вже забудете поставити. Тобто, якщо ви над ринком не працюєте, то і результату не буде. А є приклади досить успішні. Хто пам'ятає, коли у нас ковід почався? 8 березня 2020 року. Що закрили? Закрили оптові ринки на Херсонщині. І в нас і полуниця була тоді почти безплатно, тому що ринки були закриті. Але дехто умудрився в той період почати продавати навіть салати через нову почту. І успішно продавати. А до того все було так, грузили, везли на оптовий ринок, а виявилося, що можна поставляти в обход всього цього і досить успішно. Тому про біологічний захист я до нього зараз перейду, просто я говорю про те, що наболіло. Якщо ви не знаєте, куди ви будете продавати, зробіть паузу, подумайте. Якщо ви хочете конкурувати з великими комбінатами, тоді спеціалізуйте в якісь 1-2 культурах. Якщо ви хочете бути представником на регіональному рівні, тоді вирощуйте якийсь набор чогось. І ви будете в виграші. Чому? Тому що якщо ви живете в якомусь районному центрі або в селищі, Чернігівської області, Черкаської, у вас все рівно в магазині є свіжі овочі, практично теж круглий рік. Питання, звідки вони поступають? Ну, щось із Ізмаїла, щось з Закарпаття. Ну, воно спочатку приїде в Київ на Столічку або на Троєщину, потім поступить вже до вас. Воно такий шлях переробить. А ви на місці. Чому кавуни скрізь вирощують? Ну, тому що Херсон зараз не може забезпечити, та ні. Логістика дуже дорога. Його дешевше в Чернігівщині вирости і нікуди не треба возити. Тепер про біологію. Щоб мене не звинувачили, що я хаю хімію, а стою за біологію, тому що я нею займаюся більше 20 років, то хочу сказати, раніше було ще гірше, більш жорстко. Раніше був просто перелік дозволених пестицидів і агрохімікатів, і був закон про використання пестицидів. І там було чітко написано, що використання хімічних засобів захисту рослин в теплицях, в закритому ґрунті, період вегетації не допускається. Все, крапка. Але далі було таке, якщо не можна, але дуже хочеться, то типу можна. А далі йшла така примітка, якщо є загроза втрати врожаю, тоді можна. Але з дозволу і під наглядом відповідного органу. Хто тоді відповідав? СЕС. А хто зараз відповідає? Ніхто не відповідає. Правильно? Щось змінилося? Нічого не змінилося. Тому якщо ви працюєте в теплиці, то подумайте про своє здоров'я. Чому? Кожен хімічний засіб захисту рослин, я не кажу про інсектициди, навіть фунгіциди, зайдіть на сайт до виробника. Сингента, Байер, БСЕХ – неважливо. У них є характеристика. Період очікування. Це не період очікування, коли там хтось помре, проти кого виробляли. Період очікування, коли вам варто там не бути. Так от, фунгіциди в самий короткий період 14 днів. Отже, ви обробили, зайдете туди через 14 днів. Теплиці, в якій, коли огірок вже плодоносить, виборка кожен день, іноді 2 рази на день. Дуже рідко через день. От що можна тоді обробляти? Ви скажете, та ніхто ж не контролює, там, обробили та й обробили. Ну це може закінчитися погано тоді, коли у вас хтось захворіє з тих, хто у вас працює. А головне, якщо ви самі там працюєте, то тоді ви захворієте. Чому я так певно говорю? Тому що, вибачте, ми працюємо з господарствами, які сертифіковані як органічні. Тобто є приклади господарств, коли в теплиці вирощують овочі, навіть ягоди, фрукти.
і вони не використовують хімічні засоби від слова взагалі. Там не можна це використовувати. Навіть залишків там не можна, щоб було попередніх, треба пройти період конверсії. І результат вони отримають. Потім ще одне. Біологія і хімія – це не так, що два шляхи, якими розійшлися. Ми все-таки вважаємо, що інтегрована система захисту рослин – це послідовність дій. Це очистка, дезінфекція приміщення, особливо таких, як показав Віктор, що це вирощується на вертикальна культура, там практично досягається результат, практично мінімальна присутність патогенних організмів і підтримання досить високого рівня чистоти, і можна за короткий період вегетації, там він до 2 місяців, не допустити епіфітоті спалаху якогось захворювання або шкідників. Там це ще можливо. Але якщо ми вирощуємо в таких теплицях, які входять люди, заїжджає техніка, вони відкриті, звичайні ґрунтові теплиці, звичайно, в нас постійно знаходяться патогенні організми, шкідники. Ми можемо якийсь чисельність провести дезінфекцію, про це там теж є лекції. Як це провести? Як зробити, щоб у нас не було рознесення по теплиці? Що треба плани, руху, схема, щоб не треба рухатись від поганого до хорошого, навпаки. Треба все виносити, розробити план заходів, які повинні бути. І ми не можемо досягти того, щоб воно було стерильно. Це нонсенс. Чому? Рослина завжди живе з мікроорганізмами. Навіть на світокультурі, якщо ми зробимо абсолютно стерильні умови, буде у нас коренева система знаходиться навіть не в субстраті, а просто в соляному розчині добрив. І буде живитися, вона все рівно буде заселена мікроорганізмами. Тільки не мікорізоутворюючими грибами, а буде заселена бактеріями. І ми будемо мати варіант бактерізи. Те, що ми в аквакультурі спостерігаємо. Тому що, щоб рослині живитися, їй треба, щоб хтось розгружав флоему і загружав ксилему. І це виходять мікроорганізми. Тому нема вічних ворогів, вічних друзів. Рослина завжди в контакті з мікроорганізмами, грибами і бактеріями. А от що таке біологія, це те, щоб патогени не мали подавляючої можливості розвитку, треба, щоб їх контролювали хто? Природні регулятори. Це гриби за зразок триходерма, які мають антагоністичні властивості відносно багатьох патогенних грибів. Є конкурентами на середовищі, є бактерії, які є антагоністами до багатьох збудників. Тобто у нас вже відпрацьована ціла система, по якій ми можемо працювати. Іноді працюємо, на жаль, не по всьому спектру, а працюємо лише по деяким об'єктам. От відносно тої ж самої нематоди. Просто Олена Вікторовна, вона як спеціаліст по нематоди, не сказала, але не акцентувала. Нематода є паразитичні, ті, які шкодять, тобто розвиваються на ті рослини. А є ентопаразитичні, які використовуються для контролю інших шкідників, особливо ґрунтових шкідників, там, ґрунтових падатріпсів, тих же личинок майського жука. Але буду сказати так, що в мене в Закарпатті є господарство і гектари, вони не вирощують вирощують тільки томати. Чому? У них нематода. Завели, розвелась вона в них. В цьому році зробили комплексний підхід, висели ловчу культуру, внесли хімічний препарат біологічного походження і внесли гриби. І огірок отримали в другому обороті. Є южноукраїнський, який вже 20 років вирощує, без пропарки, на ґрунті вирощує огірок по огірку. І є нематода. Тобто питання, як було поставлено, ми не можемо цього шкідника повністю позбутися. Але ми можемо зменшити його вплив негативний на розвиток рослин. Тому про біологію, підходи, самі методики, що це не, знаєте як, це система. Якщо ми знаємо, що ми будемо вирощувати таку культуру і знаємо, що вона вражається такими патогенами, значить ми знаємо, що вони по-любому там будуть. Що б ми не робили? Ми знаємо, що є природний регулятор, тому природний регулятор потрібно внести до того моменту. Є природні регулятори, які можуть розвиватися на субстраті, на органіки, їх можна незалежно від рослини туди вносити. А є ті, які будуть розвиватися тільки в присутності господаря. Це теж треба враховувати. Тому всі профілактичні заходи, вони направлені наперед. А варіант такий, що от ми використали, біологія слабша, ніж хімія,
Да, ну біологію можна 10 разів використати підряд. А хімію знову ж йдемо на сайт виробника і дивимося, скільки разів за рік можна використати. Зазвичай це 2 рази. Рідке виключення 3. Ну і то не бажано. Це навіть тоді, коли ми знаємо, що ми все робимо, порушуючи всі норми і правила. Тому що це закритий ґрунт. Що хотів би ще підтримати, було сказано раніше. Дійсно, що закритого ґрунту, як плівкових теплиць, буде ставати більше і більше. От комбінатів стає менше. У 2002 році, коли я прийшов, було 540 гектарів тепличних комбінатів в Україні. На сьогоднішній день, я думаю, набереться десь 240. А то може й менше. Ми втратили дуже велику кількість тепличних комбінатів. Чому? Питання енергетики. От не змогли вони цього витягнути, і вони, ну, дехто, правда, на окупованій території, але багато тих, які і окупація не заважала, вони перестали існувати. Але для того, щоб вирощувати, наприклад, якісну продукцію, не обов'язково це повинні бути овочі. Та ж сама полуниця. Да, весною, щоб отримати раніше в теплиці, ми не отримаємо раніше, чим отримують і греки в відкритому ґрунті. Але та, яка прийде з теплиці, вона буде 100% якісна. Її можна отримати і в осінній період вона буде якісна. Тому навіть фруктові дерева в більшості випадків за кордоном вирощують в теплицях. Нідерланди вирощують черешню в теплицях. Коли зустрічалися з представником Южної Африки, він сказав, у нього 200 тисяч гектарів закритого ґрунту, ну, я думав, щось неймовірне, що там можна вирощувати. А потім виявилося дуже просто. Там все. І персики, і сливи, і інші культури. Тому теплиця – це дуже хорошо. Але головне, знову повертаюся до того, що наболіло. Треба визначитися, що ви там будете вирощувати. Не те, що ви вміємо, або нам подобається. Те, що ринок зможе купляти. Зміниться дуже багато. За 20 років, я ще пам'ятаю, 2004-2005 рік, тепличні комбінати в роздумах були, чи вирощувати огірок в другому обороті. Доцільно це чи ні, осіяти в кінці липня, щоб збирати до 1 жовтня. Стояло питання, чи взагалі воно себе оправдає. Зараз уявити навіть ринок, на який ми прийдемо, і там немає українського гірка в цей період, неможливо. Вирощують дуже багато. І вирощують в плівкових теплицях. Тому теплиці – це, можна сказати, гарантія отримання якісного врожаю. Але треба отримати те, що буде, ну, ринком буде спожито. Тому працювати треба спочатку до ринку. А як виростити, я говорю? Є не ми ж єдині експерти. Є багато тих, хто вміють і вирощують і непогано, і хорошо. Ми навіть краще, ніж ми вам порадять це зробити. Можемо вам допомогти. Ну, скажу, в цьому році, що неймовірно, кліматичні умови відставали на 3 тижні, зараз вже на 5 тижнів відстаємо. Дуже холодна була і весна, і літо. А здавалось би, повинна була зараз бути пік на ті ж самі гірки, а його немає. Чому? Тому що нас зазвичай так, або щось пропустили, або кудись побігли. То редиска вже дорожче, ніж огірки, вигідніше. Чому? Тому що була дуже дешево кинула. Тому, якщо ви на місці хочете бути регіональним представником, тоді широкий спектр. Якщо спеціалізуєтесь кудись, виходите на її ринок, спеціалізуйтесь в одному. Теплиці визначається, що ви будете вирощувати. Якщо це сезонні, короткі періоди, це можуть бути прості теплиці. Якщо ви хочете максимально довгий період, тоді капітальний. Якщо це не одна, не 2 теплиці, тоді у вас повинні бути такі і такі. Повірте, огірка в березні в Полтаві треба в 5 разів менше, ніж його треба буде в кінці квітня. У мене все, вибачте, мабуть, занадто емоційно, Віталій Михайлович. Ну, Ні, ну якраз розумію, дякую велике. Пані Маріте там пише, пані Маріте, смотрите, то, що говорив Микола Петрович, ну прямо ну, как, не прив'язуємося, що от прямо там скільки-то днів. Тут загальна така ситуація, що у нас в Україні, от в Європі повинно, щоб у кожного фермера був агроном завжди. І пройшли курси
у нас згідно європейських тих правил, і куди ми йдемо, у нас теж озвучили, що кожен фермер має або найняти агронома, або как би на постійну роботу взяти агронома. І обов'язково, щоб 2 людини пройшли навчання Держспоживслужби і щось там саме по обробіткам пестицидами, гербіцидами. Але у нас це не працює. Тому у нас кожен фермер, от я ж говорю, гроші стали давати, всі похапали ці гроші, почали строїти, щось почали вирощувати. Що, хтось кум сказав, вон, візьми квадріс там і бахні, побіжав, схватив, те саме, ніде не прочитав, як це потім на легені або на щось буде якийсь то вплив. Та пофіг, тобто, головне, що треба обробити. Тому у нас просто дуже велика каша. У нас же не узаконено недорадництво, воно узаконено, але нема такого, щоб фермера заставити з самого початку, щоб він спочатку знання взяв, а потім щось робив. У нас вначалі роблять, потім розуміють, що щось роблять не те, і потім звертаються до Миколи Петровича, а що ж нам робити тепер? А у нього волоси дибом стають, коли він бачить, що вже натворили, і як вивести цього фермера з цього. Да. Я нагадаю, тут багато хто підключався уже пізніше, щось прозивали тот факт. Ще раз, ми зробили за 9 місяців, ми зробили 46 лекцій по 10 хвилин. Ці лекції, цей курс тепличної агрорішення буде доступен всім на платформі Агріакадемії, яка фінансується ЄБРР за підтримки експертів ФАО. Посилання в нашому чаті є, реєструйтеся. Як тільки цей курс буде викладений, тому що, зрозумійте, ми його тільки зробили, тільки здали тиждень тому. Його ще треба викласти, адаптувати під цю платформу. І з 1 грудня для всіх безкоштовно цей курс 46 лекцій буде доступний. І, будь ласка, проходьте ці лекції, слухайте, тому що кожен експерт зараз так пробіжався по своїх лекціях, але наприклад, Микола Петрович Тетерук, у нього лекція перша – основи вирощування овочів, зелені, ягід і квітів. Друга лекція – малооб'ємні технології вирощування. Це кожна лекція по 10 хвилин. Методи органічного землеробства в умовах теплиць. Дезінфекція теплиць, підготовка ґрунту або субстрату. Добриво органічне та мінеральне, вибір залежно від культур, планування сівозміни та посадки, виявлення та профілактика поширених хвороб та шкідників рослин, методи ранньої діагностики захворювань та наявність шкідників, способи запобігання їх поширення, підтримка санітарного стану теплиць. Це я вам зараз називаю теми лекцій, кожна по 10 хвилин. Поточні витрати під час експлуатації теплиць. Період вирощування, сезонні теплиці та круглорічні теплиці, яка ефективність кожного варіанту, рентабельність та переваги, планування виробництва залежно від ринкового попиту. Микола Петрович 10 хвилин розказував, що треба вирощувати, як цей ринковий попит, як його узнавати. Проведення замірів вологісті та кислотності ґрунту саме в ґрунті. Да, перспективи сталого тепличного виробництва. От я вам зараз перерахував 14 лекцій або 15 тільки одного Миколи Петровича. І кожен експерт, у нього було по 14 лекцій. У пані Олени було 3 лекції по запиленню, по ентомофагам і по нематодам. Але всі остальні експерти по 14 лекцій. І, тому підключайтеся, реєструйтеся на Агріакадемії. Дякую їм, що вони змогли заохочити нас поділитися, відірватися від роботи, від поїздок по фермерах і знімати ці лекції, надавати вам цей досвід, передавати вам. Тому вважаю, що це, мабуть, перший такий системний труд, який ми зробили. Тому, смотрите, 1,5 години, я вважаю, що достатньо. Ми презентували цей курс, він буде доступний. І я хотів заключне слово сказати, що, друзі, сьогодні ми поговорили не просто про теплиці, ми поговорили про майбутнє українського фермерства. Клімат змінюється, я повторюся, ми не можемо це зупинити, але ми можемо адаптуватися, ми можемо створити умови, де фермер керує не погодою, а результатом.
Держава сьогодні дає підтримку, гранти, програми, можливості, але жоден грант не замінить знання. Саме тому ми створили курс «Тепличне агрорішення», щоб допомогти кожному зрозуміти, яку теплицю варто будувати, які технології впроваджувати, як зробити своє господарство прибутковим і сталим. Бо теплиця – це не просто споруда, це символ нового мислення, це крок до стабільності, незалежності і сучасності українського села. І ми починаємо з навчання, а далі разом будуємо теплиці, бізнес і нову культуру агровиробництва. Тому де головний ресурс? Зараз головний ресурс – це знання і люди. Тож не чекаємо і не сумніваємось, реєструємось, починаємо сьогодні, бо саме ти, фермер, інженер, підприємець, є частиною майбутнього, який ми створюємо разом. І тепличне агрорішення – це не просто курс, це початок нової історії українського фермерства, закритого ґрунту. Тому дякую всім, що сьогодні приєдналися, послухали експертів. Ми презентували цей курс, ми його робили для вас, для всіх. Тому він з 1 грудня буде для всіх доступен. Реєструйтесь і вам нагадає ця платформа, що він вже доступен. Тому дякую вам всім. Дякую. Віталій Михайлович, Да. Віталій Михайлович, маю секунду просто. Да, ну, от хотів би дійсно вам подякувати. Чому? Тому що ми представники різних компаній, я представляю компанію більше 30 років. Ми постаралися в цьому курсі не проводити ніякої реклами, там чи тут чогось такого. В принципі, практично всі говорили про ті речі, які бажано знати. І ми готові підсказати, тому що кожен з нас міг би розказати про або саме про свої продукти, або про саме свої технології, або ще щось. Просто те, що є закритий ґрунт, це може бути досить прибутковим, стабільним бізнесом, так як воно повинно бути. А навіть теплицю, яку ви побудуєте і не будете вирощувати, це теж є товар, який можна продати, можливо, комусь там, якщо так здасться там. Це теж непогано. Але постаралися, що такий напрямок, який варто, мабуть, йти, це досить цікаво. Дякую. Да. Дякую всім експертам, що і приєдналися, і стільки часу потратили. І дякуємо ЄБРР і Агріакадемії за те, що вони такий курс запросили на початок року. І ми виграли цей тендер. Єдиний, кстати, хто виграв цей конкурс, і тому що ми запропонували саме тепличне агрорішення, які унікальні, я вважаю. Тому дякую всім, що приєдналися. Тоді до наступних зустрічей. Гарного вечора, тихої ночі.